Ображена книжка. Костя Гнатенко. Якось у день народження улюбленого онука Юрчика дідусь і бабуся подарували йому книжку надзвичайної краси. У ній були чудові яскраві малюнки і найголовніша дивовижна історія про космічних піратів. Онук чемно подякував за подарунок, перегорнув кілька сторінок і поклав книжку на полицю. Поклав і забув про неї. Цілими днями хлопчик бавився іграшками, яких у нього було багато, і грав у комп'ютерні ігри, бо вважав, що канікули саме для того, щоб жити весело та безтурботно. За увесь час про подарунок дідуся й бабусі так і не згадав. Після канікул Юрко знову став ходити до школи і якось зайшов у гості до свого однокласника Макса, з яким товаришував. Макс розповів захопливу історію про те, як на одній маловідомій планеті жили справжні космічні пірати, як вони мандрували в неосяжному просторі на велетенських двоповерхових кулях. А ще своєю неймовірною швидкістю та за допомогою невідомої зброї могли зіштовхнути менші планети із власних орбіт. «Звідкіля ти усе це знаєш?» – спитав друга Юрчик. Прочитав в одній цікавій книжці. «Ось вона, дивись!» І Макс показав Юрчикові знайому книжку. «Ой!» – вигукнув хлопчик. «У мене є така книжка, тільки я її ще не встиг прочитати. Швидше читай, вона класна!» – порадив Макс. Додому Юрчик мчав щодуху. Він забіг до своєї кімнати, дістав із полиці книжку, розгорнув її і завмер. Неймовірної краси книжка потьмяніла, фарби вицвіли, наче на сонці, а сторінки дуже постаріли. Юрчик із повними сліз очима кинувся до бабусі, що саме поралася на кухні. «Бабусю, поглянь, що сталося з моєю книжкою, вона постаріла!» «Як таке могло статися, адже вона зовсім нова?» «А ти хоч встиг її прочитати?» – спитала бабуся. «Ні, не встиг», – чесно зізнався Юрчик. «Тоді зрозуміло, книжка не постаріла, вона образилася, що ти так байдуже до неї поставився». Юрчик слухав бабусю і не міг повірити, що таке можливо. «А ти спробуй її прочитати», – порадила бабуся. «Може, книжка тобі і пробачить». Юрко пішов до своєї кімнати, сів за стіл і почав читати. Розповідь була така цікавенна, а малюнки такі правдиві, що здавалося, ніби літальні апарати от-от зрушать із місця і залетять до квартири. Юрко так і заснув за столом. Тато легенько переніс його в ліжко. Уранці, коли Юрко прокинувся, то найперше, що побачив, була книжка. Він обережно взяв її в руки і ледь стримався, щоб не закричати на весь дім. За ніч книжка знову стала, мов нова. «Мабуть, вона мене пробачила, оце диво», – подумав Юрчик. Він хутенько сів на стільчик, дістав із полиць іще кілька книжок, та звернувся до них словами, як до живих істот. «Я вас також обов'язково прочитаю. Ви лишень не ображайтеся. Домовились?» «І з ким ти там розмовляєш?» – почувся голос мами. «Час умиватися і снідати, бо до школи запізнишся». Ось така пригода сталася з одним хлопчиком, дива в сучасному світі також трапляються.